Наше добриво переважно складається з водорозчинного сульфату магнію. Воно є pH нейтральним, а тому не підкислює вашого ґрунту. Наявні в добриві поживні елементи магній та сірка доступні для негайного засвоєння і дуже ефективні. Сьогодні мова піде про Максуль. Максуль – це універсальне магнієрозсичальне добриво виробництва польського заводу Фосфан. Складається з 18% магнію та 38% сірки. Призначене для основного внесення передпосівного та підживлення по вегетації усіх сільськогосподарських культур та на всіх типах ґрунтів. Має гранули сірого кольору розміром від 2 до 5 мм та фасується в беги по 500 кг. Застосування даного добрива на вашому полі оптимізує сірчане та магнієве живлення культур на піщаних та кислих ґрунтах. Магній інтенсифікує процес фотосинтезу, що прямо впливає на кількісні та якісні показники врожайності. Наявність доступної сірки збільшує рівень використання азоту як з добрив, так і з ґрунту молодими рослинами. Рекомендуємо використовувати дане добриво для підживлення озимих культур, наприклад, по мерзлоталому ґрунту, коли потрібно підсилити дію аміачної селітри чи касу. Максуль є обов'язковим до використання на таких культурах, як цукровий буряк, соняшник, соя чи кукурудза на легких бідних ґрунтах. Подбайте про ваш майбутній урожай та замовляйте Максуль у вашого персонального менеджера вже зараз.